все без змін, нікому ці тапки не треба. Як лежали, так і лежать. Причини кричі, вони викидає, нікому не треба вони. Хай лежать тут. Чого хтось попадеться колись? Ну, що? Пішов займатися. Можна надпись на спині буді. Все, а я в залі не знімаю, так і знімав. О, хтось бананчика поїв, оставив. Гроші можна знайти теж тут. Багатим стати в залі. І, ребята, железний кінь. Хтось пішов під вікнами в атлеті ходить. Все, сьогодні жим, пожмем. Познімаєш фігуру.